Окупанти наступають, гатять з артилерії та зазнають значних втрат на сході та півдні. За даними Генерального штабу, ворог намагається вийти на адміністративні межі Донеччини та Луганщини і забезпечити сухопутний шлях до поки окупованого Криму. Рашисти обороняються на Херсонщині та Миколаївщині. Там українські воїни звільнили іще 5 сіл. Штурмом окупанти йшли з Ізюма, але безуспішно. На оборонців Маріуполя та мирних жителів у фортеці Азовсталь росіяни без зупину скидають потужні бомби та ракети. Утім, сили оборони України дають гідну відсіч. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 7 атак ворога. Знищено 13 танків, 3 артилерійські системи, 17 одиниць броньованої техніки, 4 бойові броньовані машини та 18 одиниць автомобільної техніки і 4 паливозаправника. Підрозділами протиповітряної оборони в зазначеному районі було збито 3 безпілотні літальні апарати типу Орлан-10.